Вітаю, друзі! Сьогодні 19 числа у нас Національний банк вводить нові пам'ятні банкноти. Як показував до цього банкноти 100 та 500 гривень, а від сьогодні у нас будуть 200 та 20 гривень. І у них буде нанесена на лицевому боці айдентика, символіка святкування 30-річчя Незалежності України. Це доволі цікаві та гарні банкноти, і вони будуть цінні як для колекціонерів, тих, хто збирає банкноти, так і просто для людей, які хочуть якусь незвичайну банкноту. Ми бачимо, що тут підпис голови Національного банку Кирила Шевченка, і серія буде Я-А. Пам'ятні банкноти вони захищені і мають захист як звичайні банкноти, повністю копіюючи елементи захисту. Де можна буде купити такі банкноти? Ну, по-перше, існує магазин Національного банку, але, на жаль, він зараз не працює, і, чи працює некоректно, і їх там замовити ми не знаємо, коли можна буде. Будуть вони з'являтися у продажу, тому що деякі люди замовили їх онлайн. Вони будуть з'являтися. У продажі, але ціна, думаю, буде значно, значно вища за номінал. Я обов'язково розіграю такі банкноти на своєму каналі, коли вони з'являться у мене. І тому підпишіться на канал прямо зараз. А у минулому випуску я розіграю ось такі чудові нові 10 гривень. Там треба зібрати тільки 500 лайків, і я розіграю серед тих, хто залишив коментар. Переходьте. Залишайте ваші коментарі, пишіть, що думаєте про ці нові банкноти, і до зустрічі у нових відео. Бувайте!